Друга серія тролейбусного бунту. 90 із 700 працівників електротрансу підписалися під вимогою. Хочуть отримувати подвійну плату за понаднормову роботу, яку, на думку невдоволених водіїв, на комунальному підприємстві маскують під графою «сумісництво». І ми пропонуємо, що ті працівники, які бажають працювати більше і заробляти більше, вони повинні це робити за підвищеним тарифом. Тобто 8 годин людина працює за тарифом, який існує на підприємстві, а 2-3-4 години він працює за підвищеним тарифом. Керівництво електротрансу пояснює, через дефіцит кадрів саме і звернулося до водіїв з проханням працювати за сумісництвом. Бо лише так підприємство може надавати ефективні послуги містянам. Інакше тролейбусами просто не буде кому керувати. Більшість шоферів, за словами адміністрації, на пропозицію пристало, тому що такий варіант – дозволяє суттєво збільшити водійську зарплату. Люди, які сьогодні виявили бажання і працюють по сумісництву, мають нарахування до 9,5 тисяч гривень. Люди, які сьогодні працюють тільки норму годин, мають нарахування не більше 6 тисяч гривень. У ситуації із сумісництвом є ще один бік. 12-годинний робочий день для водія – справа складна та навіть небезпечна. І для нього, і для пасажирів, і для пішоходів. Працювати за кермом тролейбуса 12-13 годин – це є ненормальним, з моєї точки зору. Підвергається по-русски загрозі як сам працівник, так і усі оточуючі. Платити ж понад нормові за подвійним тарифом адміністрація не у змозі. Кажуть, це потягне за собою подальше підвищення вартості проїзду у тролейбусах. І на це у Хмельницькому не підуть. Ініціативна група, як ніхто, сьогодні спонукає для різкого підвищення тарифів. Тому що звідки ми маємо надходження? Тільки з продажу квиточків. Ми маємо сьогодні незадоволення громади. І ми ніколи не підемо сьогодні, і в тому числі міський голова. Адміністрація електротрансу визнає, за години понад норми у 2016-му підприємство не розрахувалося через скрутний економічний стан. Утім, усе виплатили на початку 17-го. Щоправда, не за подвійним, а за звичайним тарифом. Але трудовий колдоговір в електротрансі щодо умов роботи за сумісництвом обіцяють таки переглянути та вдосконалити. Світлана Русіна, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.